Ще одне гучне засідання. Рада нацбезпеки та оборони знову ухвалила цілу низку резонансних рішень. По-перше, націоналізувати стратегічне підприємство «Мотор Січ», за контроль над яким зараз борються китайські інвестори. По-друге, не визначилися зі стратегією деокупації Криму, робота над якою тривала понад рік. І вже найближчим часом українцям обіцяють показати текст документа. І, по-третє, під статтю «Державна зрада» можуть потрапити народні депутати, щоправда, 6-го скликання. Чому і до чого тут харківські угоди? Дивіться далі. Димові шашки, чорні парасольки та бійки. Саме так 27 квітня 2010 року ратифіковували харківські угоди. Саме за ними Чорноморський флот здали у фактично безстрокову оренду за 100-доларову знижку на газ. За 236. Тепер дії цих 236 нардепів 6-го скликання за рішенням РНБО перевірить і оцінить Служба безпеки. Наслідок того голосування – це той наслідок, що ми маємо сьогодні окуповану частину Криму і маємо великі проблеми на території Донецької, Луганської області. Служба безпеки України з'ясує місце і роль кожного в цій ситуації. Якщо Служба безпеки України буде вважати за необхідне, вона має порушити по 111 статті нашого кримінального кодексу по держзраді до відповідних осіб. А от чи не суперечить це Конституції, у якій прямо сказано, що депутат не несе юридичної відповідальності за своє голосування? У нас всі, згідно Конституції, є однакові, ми всі з вами рівні. І якщо ми з вами скоїли злочин, немає значення, чи був у нас на ласкані депутатський значок на той час, чи його не було. Треба розуміти наслідки, які відбулися після цих дій. Ми саме про це кажемо. Націоналізація «Мотор Січ» – ще одне важливе рішення, яке сьогодні ухвалила РНБО. Повернути підприємство в державну власність планують найближчим часом. А тим, хто відкрито, не через офшори, інвестував у розвиток акціонерного товариства, обіцяють компенсацію. Наше підприємство оборонно-промислового комплексу, які дивним чином опинилися в руках приватних, на сьогоднішній день кожне буде розглядатися окремо. І якщо підприємство є для нас важливим, стратегічно важливим, в законний спосіб ми будемо це робити зрештою підприємств. Подумають і про націоналізацію Донецькоблгазу. На засіданні вирішили перевірити його власників. А це дві компанії, зареєстровані в Гонконгу. А от на санкції Радбез сьогодні поскупився. Лише продовжили на 3 роки обмеження щодо 2 російських банків. Наступного разу, обіцяють, санкцій буде більше. Анна Каменєва, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер».